Кубик Рубика на подвір'ї 71-ї школи Дніпра віднедавна. Його разом створювали архітектори школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Сідура. Вирішили, арт-об'єкт має бути простим і впізнаваним. Кубик Рубика, він поєднує в собі, по-перше, так, яскравість, таку асоціацію з дитинством, але це ще і інтелект насправді. Це те, що допомагає розвиватися. Арт-об'єкт – не лише оригінальна прикраса. На місці скульптури довго була занедбана вентиляція бомбосховища, тож передусім її треба було закрити, щоб убезпечити дітей. Там є отвори для вентиляції, функціонал. Ну і плюс до того, щоб дітям було цікаво дивитися, питати, а що це таке, а як воно зроблено. Ну і просто, щоб вони туди не завалилися в цю вентиляцію, і щоб це було якось цікаво зроблено. До створення скульптури долучилися і учні цієї школи. Їхня участь прискорила народження кубика. Самотужки таку кількість плитки випалювали б десь півроку. З помічниками впоралися за 2 місяці. Це була дуже класна колаборація, згадують куратори проекту. Вони мали змогу приходити до майстерні Надії у нас у школу. Вони розписували ці плиточки, вони бачили, як це витворюється. Вони мали змогу побачити, як взагалі цей весь процес виходить. Учні 71-ї школи дуже пишаються своїм кубом, а першачки просто не можуть від нього відірватися. Ти виходиш сюди після уроків і бачиш цю красу, що діти старалися, і це дуже круто, мені так кажеться. Така гарна можливість залишити щось після себе, навіть після випуску, щось інші маленькі дітки могли на це дивитися, розповідати своїм батькам та друзям. Мені дуже подобалось, і я навіть хочу піти тепер в художественну школу рисувати на плиточках. З кожного малюнка учні зробили по 2 копії на згадку. Я намалювала котика, тому що я люблю котиків. Вони такі милі, пухнасті. Він дуже умиротворений, любить поїсти. Думаю, це видно, тому що там кругленький такий. У мене вдома теж є маленький котик. Я намалював лимон. Чому лимон? Він красивий. Він жовтий та чорний. Я люблю лимони. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.